Доброго ранку, друзі. Сьогодні у мене в гостях народний депутат Верховної Ради України від партії «Батьківщина» Іван Крулько. Вітаю вас, і я дуже дякую, що ви мене запросили до своєї програми. З чого розпочався ваш політичний шлях? Я коли приїхав вчитися до Києва, то я обирав для себе Київ саме через те, що я хотів займатися політикою. Тобто в школі я розумів, що їду в Київ, бо хочу це життя. Це, мабуть, не стільки мрія, як визначений мій шлях. Тобто я розумів, що я хочу тут працювати. І я до цього йшов. Це був 2002 рік, і мій батько, коли їхав до мене в Київ, як до студента, а я навчався тоді на 4-му курсі. Так от, він в останній день виборчої кампанії в Мукачеві сів і їхав до Києва. І в стрію Львівської області до нього в купе підсів Борис Іванович Тарасюк, який йшов в депутати Верховної Ради від нашої України, а до того він був міністром закордонних справ. От вони там за час дороги стали товаришами, фактично. Да? І на наступний день тато сказав, от мене Борис Іванович запросив до себе в Інститут євроатлантичного співробітництва, хочу і тебе з собою взяти, бо ти ж мрієш цим займатися, ну давай. От, власне, ми поспілкувалися, Борис Іванович запропонував мені піти до стажування спочатку, як студенту, а потім через кілька місяців, коли вже в мене був диплом бакалавра, він мені запропонував стати його помічником народного депутата. Все залежало повністю від мене. От, ну, сьогодні я вдруге обраний депутатом парламенту і, в принципі, вважаю, що свій шлях політичний – це був правильний вибір, усвідомлений. Як ставитись до сьогоднішньої влади? Ну, це якраз приклад є несистемної влади, да? І несистемних політиків. Тобто це люди, які займалися, знаєте, з іншого боку дзеркала були, як в зазеркалі. Вони дивилися на політику з точки зору їхнього об'єкту для роботи. Вони жартували над політикою, жартували над політиками. Вони були в політиці, але специфічно. Мені вдалося попрацювати багато з ким. Я працював і в уряді, бачив різних міністрів, працював і в адміністрації президента певний час, бачив, як працює парламент на різних посадах. І я вам можу сказати, що нам поталанило, оскільки Україні, ну, мабуть, якісь вишні сили дали сильних політиків, лідерів. Да? От Юлія Тимошенко таким є. Але нам не поталанило з тим, що український народ не завжди дає їй можливість ті лідерські якості реалізувати на практиці. І надзвичайно багато навколо неї різних міфів, які не є правдою. Які ви спланували 21-й рік? Завжди треба дійсно для себе щось вибудовувати, свою стратегію, що я хочу зробити. Я в парламенті зараз працюю в бюджетному комітеті, першим заступником голови, і є головою ТСК, яка розслідує корупцію в податковій митниці. У нас є результати серйозної роботи, тому що на 2020 рік в бюджеті було заплановано від податку на додану вартість 66 мільярдів гривень. По факту року Україна зібрала 105. От ми до грудня, зараз є десь 97, але ми знаємо вже плани до кінця грудня, скільки зберуть. Це завдяки в тому числі роботі нашої ТСК. Ми знайшли помилку в алгоритмі податкової, і завдяки виправленню технічної помилки вдалося досягти те, що більше збираються коштів до державного бюджету. І скрутки зменшилися. Це теж правда. Це теж результат нашої роботи. Рік буде дуже складний. Економіка падає, коштів буде мало, державні програми будуть дуже погано виконуватися. Ми це розуміємо. Складний буде рік, постковідний. В мене є кілька ідей, які я хочу реалізувати. Перша ідея – це наповнення державного бюджету. І от я зараз подав пропозицію, сподіваюся, що вона буде ухвалена в бюджеті, це ввести збір за в'їзд на територію України іноземних транспортних засобів з іноземною реєстрацією. Друга ідея, яку я маю, це боротьба з контрабандою, це виключно по роботі моєї ТСК. Я пропоную, щоб ми в наступному році забезпечили всі митні переходи сканерами, і щоб ці сканери не просто там контролювалися митницями на місцях, як удільними князьками, а щоб була одна інтегрована система, один офіс управління
і спеціальна служба, яка забезпечує роботу цих кадрів. Я знаю, що вас нагородили почесною грамотою. Це так? Мене нагороджували почесними грамотами різними і багато. Ну, але маю дві так звані державні нагороди. Це державна почесна грамота. Нагорода, да. Це почесна грамота Кабінету міністрів і маю ще почесну грамоту Верховної Ради України. Першу грамоту я отримав якраз як молодіжний лідер у 2009 році. От я тоді очолював всеукраїнську молодіжну організацію «Молодий народний рух». І от в цій якості мене було відзначено. А другий раз це вже було в минулому скликанні парламенту за мою парламентську роботу як народного депутата. Яка ваша ціль політики? Я би хотів, щоб мене український народ обрав депутатом Європейського парламенту. Тоді я вважатиму, що свою функцію в політиці я виконав. Є в політиці друзі? Ну, в політиці є інтереси вічні, а друзі і вороги – це таке питання мінливе. Я вважаю політиці всіх моїх політичних партнерів і опонентів політичними друзями, безумовно. Що ви побажали українцям? Дуже хочеться українцям побажати віри в те, що, щоб все-таки цей світло в кінці тунеля, про яке ми завжди там мріємо, да, і хочемо його побачити, що воно насправді є. Я дуже вірю в свою країну. І я знаю, що всі ці випробування, які нам даються, вони даються не для того, щоб ми мучились, а для того, щоб ми стали сильнішими. Друзі, дякую, що були разом з нами. Сьогодні у мене був в гостях народний депутат Верховної Ради України Іван Крулько. До нових зустрічей!